Святе письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом. Слава Ісусу Христу! Дорогі глядачі, вітаю вас у програмі «Роздуми над Святим Письмом». Сьогодні ми з вами розглянемо подію, яка відбулася у Гециманському саду. І отже, слухаємо текст. І приходять вони на місце, що зветься Гециманія. Той каже своїм учням: «Посидьте тут, поки я помолюся». І взяв із собою Петра, Якова та Йоанна, і почав жахатись та тривожитись. Потім каже до них: «Душа моя вся смутиться аж до смерті, лишіться тут і чувайте». Пройшовши трохи далі, він припав до землі і почав молитися, щоб, якщо можливо, минула його ця година. І мовив: «Авва, Отче, усе тобі можливе, віддали від мене цю чашу, та не що я хочу, а що ти». І приходить і знаходить їх уві сні, та й каже до Петра: «Симоне, ти спиш? Не міг єси чувати ані однієї години. Чувайте ж, моліться, щоб не увійти у спокусу. Дух бадьорий, але тіло кволе». І знову, відійшовши, молився та промовляв те саме слово. І повернувшися, знову знайшов їх уві сні. Очі бо в них були отяжілі, і вони не знали, що йому відказати. Повернувся він утретє і каже їм: «Спите ще і спочиваєте? Досить. Прийшла година. Ось син чоловічий буде виданий у руки грішникам. Уставайте, ходімо. Зрадник мій ось наблизився». Ви послухали текст, і ми бачимо, що подія пов'язана із місцевістю, яку вже згадувалося минулого разу. Адже Ісус своїми учнями прибув до місцевості, званої Оливна гора. Сьогодні Марко, немов би, уточнює це місце, де саме на тій місцевості, яка приналежна була до Оливної гори, відбулася дана подія. І ми бачимо, він дуже чітко каже, що приходять вони на місце, що зветься Гециманія. Саме слово походить із арамейської мови і складається з двох складових частин. Перша складова є дієслово «гат», що означає «чавити», а друга – воно пов'язано із тим, що виявляє тлущ, олію, шемен. І отже, Гециманія – це немов би вказівка на те, що там була місцевість, де були, напевно, оті споруди, за допомогою яких вичавлювали або олію, або вино. Євангеліст Іван нам згадує, що це був сад у цьому місці. Традиція із 4 століття вказує на місцевість, яка знаходиться біля підніжжя Оливної гори. І коли там прибувають туристи, то деякі із гідів говорять, що ось ви бачите оливкові дерева, які сягають часів Ісуса. Це трошечки делікатний такий момент, бо хоча оливкові дерева справді можуть бути такими довговічними, і там виглядає, що вони справді є дуже і дуже старі, але ми маємо свідчення Йосифа Флавія, який говорить про те, що в 70-му році було практично вирубано всі дерева в тій місцевості, і це було пов'язано із штурмом Єрусалиму. Але ми звернемося до тексту. Ісус прибуває із своїми учнями у цю місцевість, звану Гециманія. Є цікаво, що Ісус каже своїм учням, щоб вони сіли, посиділи, а з собою бере трьох учнів – Петра, Якова та Івана. І з ними відходить трошечки вбік. Ми розуміємо, що це не було далеко. І практично всі учні могли бути свідками того, що описує євангеліст Марко. Але євангеліст хоче зауважити,
і вказати читачеві, що тих три особи були виділені в окремий спосіб. І ми розуміємо, що в його Євангелію цих три особи, вони трошечки мають таку особливу роль. Адже Ісус бере їх на гору, де перед ними преобразився. Ісус бере їх із собою до хати, де Він підняв із мертвих дочку Яїра. Чому саме цих три особи? Мабуть, тому, що з одного боку Петро, як ви собі пригадуєте, коли Марко описував в 8 главі отой своєрідний конфлікт, який вибухнув між Ісусом і Петром, коли Ісус звістив, що його чекає в Єрусалимі, а Петро тоді казав, що так воно не буде. І Марко каже, картав Ісуса. Яків та Іван – це були ті, які проявилися, знову ж таки, після чергового проголошення месіянської програми. І вони тоді підійшли до Ісуса і сказали, хочемо, щоб ти нам зробив те, чого попросимо, щоб ми сиділи праворуч і ліворуч від тебе. Мабуть, Марко показує, що ці учні потребували особливого піклування з боку учителя. Тому він і використовує дієслово «паралямбано», що означає не просто взяти з собою, а взяти, немов би, для того, щоб заопікуватися ними. І отже, Ісус їх бере з собою, щоб, заопікуючись ними, показати їм якусь дійсність. Але разом з тим, Марко дуже чітко вказує, що ось тут сталося дуже щось особливе. Бо, каже, Ісус опинився в тій ситуації, де Він описує страхатися і тривожитися. І це є дуже цікавий момент, бо він стосується дієслова «ектамбео», що означає «бути нажаханим». Отже, Ісус перебував у певному стані дуже делікатному. Євангелист Марко використовує це дієслово лишень 4 рази у своєму творі. Перший раз тим дієсловом він описує стан людей, які бігли назустріч Ісусові, коли Він саме зійшов з тими трьома учнями із гори, де Він преобразився перед ними. Два інших описані у 16 главі, коли жінки прийшли до гробу, де вони шукали тіло Ісуса, а там зустріли юнака, який їм звістив про те, що Він воскрес. Отой Ісус, тіло якого вони хотіли намастити у гробі. І тут ми маємо четвертий раз. І отже, всі ці випадки, вони показують дуже цікаву особливість. Три з них стосуються людей, які зустрілися з чимось незвичним, таким, яким що їх жахає. У гробі це, звичайно, цей юнак, якого Марко представляє як людину, чи будемо говорити післанця з світу Бога. Так, як він його там описує, то однозначно ми розуміємо, що це є представник від Бога. І тому людина опиняється у тому стані жаху, стоячи перед Божественним. Подібно ми можемо розуміти, що ці люди, які бігли назустріч Ісусові, який тільки що переображився перед своїми учнями на Голготі, міг мати саме такий вигляд. І ми вже про це з вами говорили. А тут ми маємо Ісуса, до якого Марко використовує це дієслово. І отже, є щось, що мусило дуже сильно вразити самого Ісуса. І отже, ми розуміємо, що Ісус говорив своїм учням про те, що з ним має статися. Він говорив про цю дійсність, яка стосується його страждань і смерті. Але тепер, мабуть, Ісус побачив
як це все має відбутися деталізовано. І його огорнув цей жах. Пригадуєте собі, як в 13 главі, коли Ісус говорив своїм учням про цей своєрідний такий есхатологічний момент, Він казав, про цей день і годину не знає ніхто, навіть син. Мабуть, тепер сталося щось особливе, на що Марко звертає увагу читача. Отже, Ісус є той, який опиняється в тому стані жаху. Чому? Ми можемо думати собі, можливо, Він аж тепер усвідомив, що ці люди, з якими Він прийшов до Єрусалиму, Його відречуться. Але Він знав про це і говорив їм про це. Йдеться, можливо, про те усвідомлення, що йому самому прийдеться перейти цей шлях, який визначає людину прокляту Богом, або як про нього потім напишуть у текстах Нового Завіту, того, якого Бог зробив гріхом за нас. Ми маємо цей жах, який охопив Ісуса. І тоді Він вживає оці слова молитви. «Авва, Отче, усе, бо тобі можливе, віддали від мене цю чашу». Ми розуміємо, що цей жах, який переживав Ісус, Він є джерелом оцієї молитви. І водночас відкриває нам щось надзвичайно цікаве. Мабуть, євангелист Марко хотів показати те, що переживає Ісус. Цей жах відкинення усіма. І це є найдальша точка, до якої заходить людина. Ісус опиняється у цій максимальній точці. Він мусив до неї дійти. Бо якби Він туди не дійшов, були би люди, яких би Він не міг спасти. І це, мабуть, крайня точка, з якої Він взиває «Авва, Отче». І це перший раз людина звертається до Бога, кличучи Його татусю. Вся історія людства – це є та, яка представляє втікання людини від Бога, почавши від перших глав книги «Буття». І людина собі уявляє Бога, того жорстокого Бога, який карає. Подібно, як це говорить Каїн, людина постійно собі уявляє Бога, який її обмежує, переслідує і хоче покарати. Тому вона придумує собі різні задобрення того Бога у різноманітних жертвоприношеннях. А Ісус тут відкриває іншого Бога. Бога, який любить. До якого людина звертається татуся. Це є щось надзвичайне, що Марко тут показує. Ісус каже, все тобі можливе. І тим самим дає зрозуміти, що він не має жодного сумніву, що якщо Отець Небесний захоче, ситуація докорінно поміняється. Тому він і каже, віддали від мене цю чашу. Чи може Бог змінити долю людини? Звичайно, що може. Зверніть увагу, що ми маємо у Святому Письмі різні тексти, які стосуються того, що Бог міняє долю людини. І Ісус про це дуже добре знає. Ми можемо розуміти, що ось приходить
пророк, і звіщає те, що помре. Оця людина, яка почула його слова, що Бог призначив йому день смерті. Що робить Єзекія, почувши ці слова? Це описується у другій книзі царів, коли, почувши ці слова, цей чоловік обертається до стіни і починає Богові глибинну молитву, просячи його, щоб він змінив його долю. І ми бачимо, що пророк не встиг ще вийти за межі цього дому і почув нове об'явлення. Вернися і скажи, я продовжу тобі життя на 15 років і врятую тебе від тих бід, які тебе чекали. Молитва може бути вислухана, може бути здійснена. Тому і людина взиває до Бога у тих моментах великої кризи, просячи Його, щоб Він поміняв її долю. Але тут Ісус додає щось особливе і каже, та не що я хочу, а що ти. Оце є те, на що людина ніяк не зважувалася дотепер. Бо людині хочеться, щоб Бог виконував те, що вона хоче. І навіть почувши від Бога своєрідний вирок щодо себе, просить, зміни, зроби, задовольни те, чого прошу. Пригадуєте собі Яків та Іван, які просили, щоб сидіти праворуч і ліворуч. Обурилися тоді всі інші на них, бо кожен хотів мати це місце. Людина хоче мати такого Бога, який би був маріонеткою в її руках. А Ісус показує справжнє ставлення людини до свого Творця, якого бачить не як якогось жорстокого суддю і тирана, а як свого батька, який дав оте життя, від якого походить усе життя. І тому Ісус немовби вчить своїх учнів справжньої молитви, шукати волю того Бога, сповняти волю того Бога. Коли ви собі пригадуєте, як ми з вами говорили про свояків, які прийшли до Ісуса, тоді Він дуже чітко розділив оте свояцтво по тілу від свояцтва по духу. І сказав, що моїми братами, сестрами, матір'ю є ті, які слухають Слово Боже і чинять Його, чинять волю Божу. Ісус вчив про це. І тепер учні споглядають над важливим моментом життя Ісуса. Він переживає оцей жах віддалення від Бога, щоб включити між Богом і собою все людство. І немовби прошиваючи те все людство, каже, не що я хочу, а що ти. Щоби всяка людина могла ці слова сказати. В Марка ми не маємо молитви «Отче наш». Але саме там, де Ісус навчив цю молитву, як передають нам інші євангелисти, є оця фраза, що стосується розпізнання волі Отця нашого, щоб воля Його була як на небі, так і на землі. Цікаво, що в тому тексті це не є те, що людина може творити волю Божу, а лише дати, щоб Бог сповнив свою волю.
Тому Ісус тут показує дуже важливий момент. Зроби те, що ти вважаєш за потрібне. І це говорить любов. Ісус немовби показує розмову двох осіб, які люблять одне одного. І між тими крайніми точками любові є все творення, все людство. Бачимо, що учні, які тільки що запевняли, що готові з Ісусом вмерти, сплять. Вони не готові навіть були пробути там разом з Ісусом якийсь час. Минулого разу ми з вами саме розважали над тим, як вони були готові, казали принаймні, переконували Ісуса, що готові з ним вмерти. Але це не говорила любов. Це говорило марнославство і гординя. Бо любов, вона співпереживає з тим, хто страждає. А тут, коли Ісус страждає, вони сплять. Вони не відчувають того всього, що переживає Ісус. Вони сплять. Як цікаво. Ісус приходить і їх буде 3 рази. Щоб вони принаймні хоч щось побачили, хоч щось запам'ятали. І дякувати Богові, вони це щось таки побачили. І тому передали нам до сьогодні. Щоб ми чітко усвідомили дуже важливу річ. Ісус іде на Голгофу для того, щоб відкупити весь людський рід. Повертається Ісус утретє, і в нас тут не конче правильний переклад. Мабуть, перекладач вирішив поставити запитання, щоб було більш логічніше якось, бо у грецькому тексті є наказовий спосіб. Спіть і відпочивайте. Здається, 3-й раз Ісус тепер каже, можете спати, можете відпочивати. Практично можете тепер ввійти в той стан, який дуже подібний до смерті. Бо сон і смерть є подібні між собою. І коли учні боролися, засинали, тепер Ісус каже, спіть і відпочивайте. Як важливо, щоб людина усвідомила, що навіть в такий момент Ісус каже, можеш спати, бо я вже тепер готовий з тобою ввійти туди, де засинають всі. Я готовий туди прийти, щоб звітом, розбудивши, підняти всіх. Надзвичайно гарний текст, який дозволяє нам побачити, що ось настала година. І тепер розпочинається новий виток в житті Ісуса і Його учнів, які розділені тепер, немовби на 2 табори. Бо один із тих 12 тепер приходить з людьми, які хочуть арештувати Ісуса і видати Його на смерть. Спробуймо сьогодні, розважаючи над тим текстом, побачити ту безкінечну любов Божу, яка проявилася у Гециманському саду для того, щоб охопити все людство. І виявити Богові ту свою неміч, показати, ось тут, Господи, ще є те, що ти можеш перемінити. Господь розуміє нашу немічність і хоче, щоб ми були її свідомі.
наша проблема, як людей, що ми хочемо показати себе сильними. Натомість Марко, немов би, каже, краще визнай свою слабкість і стань свідомий своїх немочей, бо там зустрінеш Господа, який, прийшовши на той крайній момент твого життя, а разом з тобою буде кликати: «Авва, Отче, зроби так, як ти хочеш». Ісус вчить довіряти Богові, вірити своє життя у Його руки. І навіть коли прийдеться заснути, то цей сон стане відпочинком, з якого пробудить Господь до життя у Царстві Небесному. Цей уривок є дуже добрий до переосмислення саме сьогодні, коли Україна знаходиться на межі отих страждань, терпінь і самої смерті. Щоби зрозуміти, що довіривши своє життя Богові, навіть якщо помремо тут, Господь пробудить нас для життя у Божому Царстві. До зустрічі через тиждень у програмі «Роздуми над Святим Письмом». Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.